я ще обов'язково вийду на футбольне поле і зіграю з Васею Лябіком, з Олександром Рикуном, з олімпійськими чемпіонами Яревенком, Чередником, Тараном, там, з усіма. Я дивився вчора футбол, коли Ярмоленко не забив з 5 метрів, я сказав, що я б забив цією ногою сьогодні. Всі кажуть гіацинт, дивлячись на уламок цього осколку, який потрапив в моє тіло. Численні уламки залишились, маленькі, їх просто треба відновлюватись, ногу розробляти, а все буде добре після реабілітації зразу на фронт. І мій позивний матрос. Ну я ж на флоті служив. Фізично здоровий, нормально. Ну вік, звичайно, на вік дивляться. Ми ж не взяли тоді, 56 років було. Але ж потім продлили цей срок, я пішов. Скільки по времени привал? Так от він туди-сюди. В Сєвєродонецьку ми з моїм другом-побратимом на позивний Шрек Максом Іванченком, який вже лікується тут 4 місяці. Ми з ним вели бій в одному приміщенні з кадирівцями протягом 9 годин. 9. Поспіль. Ви сказати не можете, куди? Подивіться. Приходу, да. Що ви попьете сюди? А що в підвалі? Нормально? Там в підвалі ще 3 сека. Все біле, да, отмоємося потім пацики. І от кадирівці штурмують. Штурмували 3 дні. Ну, один із, ну так, постріляли там, тик-тик, позиція там, нічого. А в останній день, видно ж, наказ уже взяти, можливо, живими нас. І кадирівці туди. Ну, спочатку взвод. Ну, 9 годин бой йде, потім другий взвод. Рота пішла на нас, а може і більше. У чорному всі. Екіпіровані, видно, що з бородами, ну, у нас бородка українська, а там у них. І Аллах Акбар уже чуть на 40-50 метрів. І вони хотіли оточити і нас взяти в полон. І ми з Максом. Він кулеметник, а я з автоматом. І от ми, ну, 3 ящики патронів за цей час ми. Я не встигав заряджати. Йому кулемет собі. Ми вирили, нас спасло, що ми десь 40 мішків піска насипали на цю браму, щоб нас не прострелювали з гранатомета, якщо, щоб уламками не поранило. Вирили окопчик так метрів 30. І я прикривав, а Макс з кулеметом туди пригнув, перебіг, не поранений, не ушкоджений, нормально. І вів бій з цього окопчика. Але ж його відразу накрили. Накрили з гранатомета один раз, другий раз. А там, ну що в окопі ти заховаєшся? Ну, я кричу, Макс, назад. Макс, давай. Я зарядив рожок і ото з усієї дурі випалив на цю, щоб йому ж прикрити його. І він встиг повернутися, і вже ми вдвох знову з ним. Там снаряди падали на нас зверху, шмілями нас, горіло все там. Ми вийшли всі. Всі живі, на 2-3 сотих легких. Все нормально. А, нічого, сука, блядь, доберемося ми до них. Я пішов в 2014 році на фронт. Батько помер у 2007 році і не бачив цього всього. Він фронтовик. Він мене виховував на патріотизмі, на чесності, порядності. Хоча був комуніст, ну просто це. За родину, за Сталіна. Поранений, інвалід війни вернувся. 18 років пішов на фронт, тільки ледве виповнилось у січні. Він визволяв Україну, він визволяв Дніпропетровщину, він визволяв Харків, двічі брав. О, дідулька, мій улюблений дід. Ото просто дід був могучий такий. Він народився в 1887 році. Тобто, коли почалась Перша світова війна, йому десь було, ну, там 13, десь 27-28 років.
Він був унтер-офіцером царської армії. Дуже розумна людина була, хоча селянин же ж, нічого такого там. Він важко був поранений. Уламок схожий, мабуть. Пробив йому живіт, як він вижив, бідний. Вийшов через спину. Діда лікували в Англії. Він двічі був в турецькому полоні. 2 роки провів. Вивчив турецьку мову. І помер у 82-му році, коли я вже закінчував, ну, учив студентом, був 2-го курсу чи 3-го університету. Григорій Ожогін, Григорій Іванович. Я в Сєвєродонецьку вижив не то, що чудом. Я вижив там, виживав кожного дня. 35 днів поспіль. Я взірвав машину, яку подарували журналісти мені. Літові передали на спілку журналістів. Тому що переправити не міг. 3 колеса пробив під селом Борівське. Вивозив людей, скільки я спас людей на цій машині, перевіз. По єдиному мосту з Лисичанська в Сєвєродонецьк, де вже не можна було їздити, я їздив на цій машині. Мені її дуже шкода, але на пам'ять залишив лише 2 ключі від машини. І я ж там вперше втратив на війні 3 своїх побратимів. Вранці я їм зварив там, ну, в неймовірних умовах супчик, накормив усіх, чаю ми попили. І тут навала, і лізуть. Спочатку гради, потім фосфорні бомби пішли. Мою сумку найди, там є шкода. Чорний рюкзак. Ізолента не вийде, тут хоч треба. Виїхав! Та міномети, ну, працювали. А в мене в одного був підствольник. Підствольник – це на автомат одягаєш, і можна гранати метати там на 400-300 метрів. Я під час останнього бою, прикриваючи відход своїх друзів, 60 випалив. 2 ящика, 80-60 вогів я випустив по противнику. А якби не було. Що це з поля бою я виніс уламок цей і оцей лист дорогому татусеї. Це йому тут у мене, ну, та форма немає її вже. Її порізали на клаптики, а це мені, я зберіг же його. Та. Вона впала мені на груди і почала, оце скільки є тут волосинок, ну, спочатку на голові, каже, вже мало. А на бороді багато. А чому так, тато, там? І ото вищіпувала мені там, дивилась. А тут, каже, на сантиметр більше. А тут на сантиметр. Я кажу, да я побрию, підрівняю там. Ну, це просто. Заради них ми і воюємо. Ну, звичайно, взяти Луганськ. Зайти на могилу батька і разом зі своїм підрозділом відсалютувати на честь взяття цього міста, що ми його звільнили, а далі на Крим.